Члени Конгресу США зустрілися з радниками президента Обами, які відповідають за проблеми безпеки. На зустрічі обговорювалася ситуація в Сирії. Раніше президент Барак Обама сказав, що звернеться до Конгресу для узгодження питання про нанесення збройного удару по Сирії. Однак після наради члени Конгресу США все ще мають різні думки стосовно того, чи варто атакувати Сирію чи ні. Стосовно пропозиції Обами, у мене багато скепсису. Для мене не ясно, чи все ми знаємо про наслідки такого удару, чи буде він ефективний. Не ясно мені, якою може бути відповідь з боку Ірану, від сирійців, проти Ізраїлю, проти нас, враховуючи загрозу тероризму. Не ясно, чи отримаємо ми якусь міжнародну підтримку. Ми почули багато інформації, багато за і проти. Я повинен зазначити, ми ще далеко від того, щоб все узгодити. Це має бути продумане рішення. В моєму регіоні, який я представляю, настрій не робити цього. І в мене немає підстав дотримуватися іншої точки зору. В інтерв'ю BBC заступник міністра закордонних справ Сирії Фейсал Мегдад, політик, думка якого вважається дуже впливовою у Сирії, заявив, що військове втручання з боку США ще більше розпали ситуацію в регіоні. Тероризм розквітне скрізь, а це загроза безпеці американців і в самій країні, і поза її межами. Там Аль-Каїда. Будь-яка атака проти Сирії – це підтримка Аль-Каїди і афілійованих структур.